14 жовтня в Україні відзначають відразу декілька важливих свят та дат. День захисників і захисниць України, 80-річчя створення Української повстанської армії, День українського козацтва, День Покрови і День визволення міста Запоріжжя від нацистських загарбників. Для військових це в першу чергу ми святкуємо День захисника і захисниці незалежної України. Я вважаю за те, що як наскоріше це все закінчитиме, і щоб усі ми зажили мирним життям, як жили до 2014 року. Вранці у Запоріжжі поклали квіти до пам'ятного знаку захисників України, а також заклали алею червоних калин, щоб вшанувати пам'ять воїнів, загиблих у боротьбі за незалежну Україну. І це їхня жертовність, їх треба завжди пам'ятати і дякувати їм за це. У мене загинув син. Він загинув ще в 2014 році в Іловайському котлі. Наші діти, наші чоловіки, вони віддають своє життя за наше будущее країни. По-перше, калина – це рослина пам'яті в українській національній традиції. По-друге, у нас є пісня гарна зараз, яка фактично гімн, да, боротьби. Тому так от, об'єднуючи ці дві складові, я думаю, розоб'ємо тут калиновирощу цілу, щоб пам'ятали всі про всіх, хто зробив той внесок, віддавши найдорожче своє життя.